В Україні найменше в Європі купують ліків за рецептами. Невтішні результати соціальних досліджень експерти пов'язують з низькою кваліфікацією українських медиків. Колосальна переддіагностика і неправильне назначення. І люди це, к щастю, розуміють. Кожен третій пацієнт не йде к врачу, йде в аптеку. І правильно робить, тому що там його чекають. Там йому улыбаются, там їм дають таблетку, яка допомагає. А ось похід в аптеку по кишені всього 16% українців. За рік витрачаємо понад 10 мільярдів гривень. З них держава компенсує ледь 10%. Відсутність страхової медицини і так званої реімбурсації, повернення коштів за рецептурні препарати – головні причини нелікування хвороб. А зовсім не ціна на медикаменти, кажуть у фармкомпаніях. Більшість із них готові до змін. Про це говорили на фармацевтичному форумі країн СНД в Києві. В первую очередь это не столько налаживание связи, сколько выслушивание мнения. Рынок достаточно регулируемый и достаточно быстро, динамично изменяющийся, поэтому знать мнение других, следить за этими тенденциями для меня важно. За 3 роки існування захід під егідою Інституту Адама Сміта, визнаний головним майданчиком для спілкування представників фарміндустрії з владою та громадськістю. Партнер показу – Український бізнес-ресурс.